Техніка перевантажує металеві захисні споруди. Вони поїдуть одразу на фронт. Кожна зміцнить окопи, рятуючи життя нашим бійцям. Сьогодні ми передаємо одній з бригад, які тримають оборону навколо міста Авдіївка, 3 КВСУ. Це захисні споруди, мобільні бліндажі, які вони зможуть використовувати як укриття для того, щоб забезпечувати собі комфортний відпочинок в польових умовах та максимально надійний захист від прильотів та обстрілів ворожої артилерії. Процес завантаження проходить швидко, і автівки вже готові увести укриття на найгарячішу ділянку фронту на Донеччині. Ці укриття будуть встановлені безпосередньо на позиціях, будуть належним образом укриті та обладнані і забезпечувати нашим захисникам максимальний комфорт та захист в період відпочинку та якихось побутових справ на лінії зіткнення. В кожній захисній споруді тільки сидячих місць до 30. При її встановленні важливо дотриматися певних правил, і тоді вона дасть максимальний ступінь захисту. Дві предыдущі ми вже випробували, і це ще прийшло три нам, ці модульні укриття, і ми ще плануємо отримати від компанії «Мединвест» ще 6 штук. Споруду виготовляють співробітники «Мединвесту» з закресленнями, вдосконаленими інженерами компанії. В розробці укриттів беруть участь і військові, і окрім високого ступеня захисту, продумані варіанти екстреної евакуації з бліндажу. Споруда здатна витримати пряме попадання снаряду 155-мм калібру. І понад 10 таких бліндажів від «Мединвесту» невдовзі захищатимуть життя українських військових на Донецькому напрямку.